Шановні миколаївці і жителі, гості обласного центру, нашої з вами допомоги потребує родина Хижняк зі Снігурівщини. У 5-річної Христини Хижняк – рецидив нефробластоми, ракова пухлина нирки. На лікування для курсу хіміотерапії з наступною операцією сьогодні потрібно зібрати 20 тисяч гривень. Багатодітна родина Хижняк мешкає на Снігурівщині. Вже більше року мама Ірина разом із донькою Христиною перебувають у лікувальних закладах. Вперше діагноз нефробластома маленькій Христині поставили у 4-річному віці. Миколаївські дитячі онкологи боролися за життя і здоров'я Христини. Вона пройшла курси хіміотерапії та операційне втручання. З того часу тривав процес ремісії. Начебто нічого вже не відчувало біди, аж поки наприкінці квітня, початку травня поточного року, 5-річна Христинка не почала знову скаржитись мамі на біль у брушній порожнині. Діагноз лікарів прогримів, як грім серед ясного неба – рецидив. Сьогодні стан маленької пацієнтки відділення онкогематології Миколаївської обласної дитячої лікарні стабільно важкий. Консультирована в інституті рака в Києві, пройшла курс реабілітації. Все было нормально, последний томограф сделала, был чистый абсолютно. А вот появилось где-то месяца два назад, мама приехала, рост опухоли в брюшной полости, локализовалась опухоль у нее слева, почка, с рецидивом. Приехали мы сюда, сделали УЗИ нам и сказали, что у нас обратно опухоль. И опухоль эта выросла моментально за недели две-три. Потому что мы в августе делали проверку, то у нас все было чисто, все было хорошо. А в ноябре вот это ж приехали сюда и сказали, что у нас уже опухоль. Столичні спеціалісти та їх колеги на Миколаївщині одноголосно погоджуються, що навіть у такій ситуації допомогти дівчинці повернутися до нормального життя можливо. Єдине, що має витримати організм 5-річної дівчинки – два курси хіміотерапії. Один курс вона у нас пройшла. АИС-курс – это и фосфамид, карбоплатин, и этапозит. И вот на второй курс ребенку необходимы медикаменты, халоксан. Такая ситуация. Оперировать будут в Киеве? Скорее всего, да, учитывая, что рецидив опухоли в Киеве. Очевидно, химия так полностью не прошла у нас. Мечтаем, чтобы выздороветь, да? Мечтаем, чтобы эта болячка ушла от нас, чтобы мы выздоровели, были все дома. 19 грудня ми будемо відзначати День Святого Миколая. Вся команда інформаційників філії Національної телекомпанії України, Миколаївська регіональна дирекція, звертається до вас із проханням не залишитись байдужими і подарувати маленькій 5-річній Христині Хижняк надію на швидке одужання. І всі разом зберемо необхідні для подальшого лікування кошти, яких сьогодні бракує родині. Банківські реквізити ви зараз бачите на своїх телевізійних екранах. Карта Приватбанку номер 516-875-72-479-04-206 на ім'я Хижняк Ірини Миколаївни. Павло Москальов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.